Літо – це не лише період сонця і тепла, а ще й час, коли можна отримати сонячний удар та постійно хочеться сховатися від спеки. Коли дуже велика спека, сієста по-іспанськи, треба сидіти вдома. Оце саме головне. Коли температура в повітрі перевалює за позначку 30 градусів за Цельсієм, слід бути особливо обережними. Треба менше ходити на сонце, якщо людина хвора, якщо має давлення чи якісь проблеми з серцем, якось перебувати більше в тіні, пити водичку. І так вдома більше не знаходитися, якщо людина склонна до якоїсь хвороби, такої сердечної чи так. Я рятуюся від спеки так, що сижу вдома, включаю, у мене такий є, оцей, як воно називається, вентилятор і помали. Ну, ще його не використовую, тому що ще такої для мене спеки немає. От. А так я взяла цю саме справку від врача і буду ходити, як пенсіонерка, буду ходити в США на басейн. У Мукачеві досить озелених місць, щоб сховатися, кажуть місцеві. Зелені много, кафешки криті, вуличні, кругом можна зайти, сховатися. Мукачево досить зелене місто, нам воно подобається. Днями в Ужгороді встановили охолоджувальну рамку, де перехожі можуть освіжитися. У Мукачеві наразі діють фонтани лише в деяких мікрорайонах. В центрі міста освіжитися практично нема де. На набережні є непоганий. Ну, можна і в центрі, звісно. Можна було б зробити, якщо це не дуже дорого. Ну, під цей час, може, і не треба. Десь після. Да. Ну, тут у нас колись був фонтан, а я не знаю, куди він подівся. Ну, так що непогано було б. В Росвигові є, парків є, а тут нема. Лікарі нагадують, що спека може призвести до теплового удару, та й в цілому висока температура негативно впливає на самопочуття, працездатність та активність людини.